Привіт! Сьогодні у нас буде незвичайна розмова про незвичайну професію. Обрати її можуть тільки хлопці. Ну що ж, є якісь здогадки? Коли побачите мого співрозмовника, одразу все зрозумієте. Ну що ж, ходімо! Глядачів, що священниками можуть бути тільки чоловіки. Принаймні, священників-жінок я в своєму житті не зустрічала. Це дуже цікаве питання. Приємно, що ви цікавитеся таким. Взагалі, дітки таким цікавляться. Це означає, що вони стараються жити церковним життям. І питання, воно і історичне, і літургічне, і життєве. Взагалом, під час життя Ісуса Христа священниками були тільки чоловіки. Чому? Все дуже просто. Наш Бог, який прийшов на землю, був чоловіком передусім. Тобто, по статі він був чоловіком і на розіп'ятий на Христі був тільки чоловік – Христос. Таїнство Святого Причастя, яке ми кожну неділю стараємося до нього підходити в храмі, теж подається священником від лиця Христа. І священник говорить, прийміте, ядіте. Тобто ті слова, які говорив Христос, ті говорять слова і священник від лиця Христа. Тому всі таїнства, які є в церкві, звершуються від лиця Сина Божого Христа. А на вашу думку, священник – це більше професія чи все-таки покликання? Час показує, особисто мій час показує, і досвід мій, і досвід великої нашої церкви, яка має більше 2000 років, що це все-таки покликання. Тому що, коли я був у 9 класі, я хотів стати пожежником. Коли я був в 11, тато дуже хотів, щоб я їхав до Львова, поступив в художню академію мистецтв, мав бути художником, на думку тата. Але час так обставини склалися. Я думаю, що це в кожного священнослужителя, так що ти розумієш, що це є безпосередньо твоє покликання. Коли ти стаєш священнослужителем, ти розумієш, що ти не працюєш, а служиш людям. Це зовсім різні речі. І другий ключовий момент, чому священство – це є не професія, а покликання, ти розумієш, що ти все-таки належиш більше людям. Ти це робиш заради Христа, для людей. Я думаю, що це єдина професія на планеті Земля, в якій можна відчути все-таки різницю між словом «професія» і покликанням. Тому що ти служиш іншим, і служба твоя є заради Христа. Звичайно, є багато професій, в яких суміжні слова. Наприклад, служіння можна порівняти з військом. Військові мають службу, і ми маємо службу. У військових людей є форма, і в нас є форма. У військових людей є статут, і в нас є статут. У військових людей є поклони, і в нас є поклони. У них є пост, і в нас є пост. Тобто є багато суміжних речей, але все-таки священнослужіння, воно вище. Тому і вимоги до священнослужителя є набагато вищими. Розкажіть, будь ласка, про свої обов'язки і як проходить зазвичай ваш робочий день? Від того часу, відколи я став священником, а це 2012 рік, в мене немає одинакових днів. І це мені дуже подобається. Професія священника, вона спонукає тебе до знайомства щодня з різними людьми. Мій день, як правило, розпочинається, як і всіх віруючих людей, особливо священників, з молитви. І вирушаю свою дорогу. Дорога ця може бути різною. Одного дня я зранку звершую святкове богослужіння. Іноді це просте щоденне богослужіння. Часто моє життя пов'язано з канцелярією. Я маю різні посади адміністративні, на яких я працюю, виконую свій послуг. Дуже люблю писати різні статті, люблю писати дописи, люблю писати блоги. Дуже часто є учасником різних інформаційних програм. У мене є програми «Духовні обрії», «Криниці духовності», радіопрограма. І часто беру участь в ефірах, сам веду програми, сам є і ведучим. В даному випадку я гість. Але так маю свої авторські програми. На телебаченні працюю вже з 2006 року. Тобто це вже досить такий тривалий період. Тобто в якійсь мірі я теж маленький журналіст.
журналіст так само, Настя, як і ти. Обов'язків священиків вистачає. Обов'язки, передусім, це богослужбові обов'язки. Ти маєш звершувати богослужіння, ти маєш служити іншим, ти маєш доглядати за храмом. Твої обов'язки, передусім, це бути християнином не стільки в храмі, як поза його межами. Це головний обов'язок. Тому священнику, з одного боку, важко в тому плані, що він є людина, він не ангел. А всі дивляться на священника, як на ангела. Тому, коли в тебе є обов'язки, і ти їх знаєш, тобі їх треба виконувати так, як ангелу. Ну, не завжди це виходить робити так, як ангели роблять, звичайно, але ми розуміємо, що ми люди. І найголовнішим обов'язком життя священика – це стати святим на цій землі, так як обов'язок і в кожної людини є. Я особисто не зустрічала таких хлопців, які хочуть бути священниками, але знаю, що такі все ж таки є. Що ви їм порадите? Бути священником – це дуже непросто. Це дуже відповідально, і цей крок, який ти зробиш в житті, це на все життя. Священником стати можна тільки один раз в житті. Ти не маєш права розлучатися зі своєю дружиною, ти живеш з нею до кінця свого життя. Так, ти стаєш священником на все життя. Ти не можеш написати у пенсійний фонд прохання, зніміть з мене посаду священика, бо я не хочу бути священником. Такого немає. Тебе висвячує єпископ на все життя. Тому це дуже відповідально. Це не можна так, я побув там один рік священником, потім я перехотів, я не хочу бути. Такого нема. І таким хлопцям раджу знайти собі такого друга священика, який би їм це допомагав обрати. Чи обрати, чи не обрати. По-друге, раджу таким хлопцям практично не виходити з храма. Тобто часто відвідувати богослужіння, брати участь у таїнствах сповіді, причастя, часто молитися. Ранком, вечором обов'язково. Таким хлопцям раджу дуже багато вчити молитв. Отче наш, Богородице, Діво, радуйся, вірую. Одним із головних критеріїв і правил для майбутнього священика, а тепер молодого хлопця, так, це є поведінка. Якщо ти хочеш стати священником, тобі треба обов'язково після закінчення школи вступати в духовну школу, в духовну семінарію. А чи кожен, хто бажає, може стати священником? Це питання взагалі дуже цікаве. Те, що ми говорили, що є якісь моральні чинники, вони зіграють у його майбутньому житті головну роль. Священником можна стати хлопцеві, який, дві крапки, закінчив духовну школу, який є одруженим. Є різні традиції, наприклад, в православній церкві священик обов'язково повинен бути одружений. Щоб стати священником, треба обов'язково отримати посвяту або освячення. Цю посвяту звершує єпископ або архієпископ, або ж митрополит. Які хлопці не можуть стати священниками? Це хлопці, які, наприклад, не закінчили духовну школу, так? Які мають певні проблеми зі здоров'ям. Є хлопці, які приймають чернецтво, монашество. Тобто вони взагалі не одружуються. Вони приймають, стають монахами, і вже в монахах стають священниками. Ти можеш або одружитися, або не одружитися, або стати монахом. Тобто є три, як мінімум, шляхи для того, щоб стати священнослужителем. Дякую вам за дуже цікаву та змістовну розповідь. Дякую. Настя, вам теж. Я сподіваюся, що ці хвилини, проведені у нашій компанії, сподобаються нашим телеглядачам. І всім бажаю в призмі нашої програми бути чесними. Настав той час, коли поменше треба сидіти в гаджетах, у фейсбуках, у телеграмах, в інстаграмах, у поштах, у гуглях, а більше все-таки читати живу книжку. От цього я бажаю нашим глядачам. Світ професій багатогранний. Вибирати є з чого. Головне при виборі – слухати не тільки свій розум, а й серце. Побачимось! Настя буде жінкою. Будеш жінкою священником? Не думала ще над цим? Ну, головне, що ми любили друзі. Молодець. І тоді ти за ним підеш на край світа. Ким би він не був, чи пожежником, чи художником, чи священником. Правда, це правильна відповідь. Молодець.